Маленька Маргарита вчиться власноруч робити символічну квітку маку. Її значення у ці дні, коли весь цивілізований світ відзначає перемогу над фашизмом, учениця 6 класу повністю розуміє. Це своєобразна алюзія, якби похоже на слід від кривавий слід від пулі. На відкритий урок любові до батьківщини та майстер-клас по виготовленню квіток маку, якими тут прикрасили свій одяг кожен школяр та педагог, завітала перша леді України. Разом з малечою Марина Порошенко складає червоні шматочки матерії у символ пам'яті. А далі – на відкритий урок мужності. Тут школярі говорять дякую усім присутнім ветеранам Великої Вітчизняної війни і усім тим, хто не повернувся з поля бою. Завжди на коліна ставайте, пам'ятайте живих і померлих солдат. Схиліть голови, шану віддайте. А далі до вічного вогню. Тут Марина Порошенко разом із юними українцями покладає квіти до монументу, полум'я якого щохвилини нагадує про подвиги минулого. Щастя сьогодні бачити поруч декілька поколінь, коли прийшли наші захисники, наші герої, які змагалися за нашу рідну землю під час Другої світової війни. І це наші герої-захисники, які зараз вже в наші дні захищають цільність і незалежність нашої держави. І це діти, які вчаться в них, вони беруть саме головніше – цінності, щоб на майбутнє наше життя стало краще і без війни. Дорослі і юні усі пам'ятають про героїв. Із пошаною Алевтина Варава, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.